Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. І сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про багато чого, наприклад, як Nvidia нарешті закриває офіс на Росії. Що то у нас в Overwatch 2 і наскільки вона погана. А ще також подивимось про кілька серіалів по іграх, які підтверджені і не дуже. Подивимось з вами трейлер з датою виходу нової Need for Speed Unbound. Обговоримо з вами розслідування BBC про деякі ігри в Roblox, які стосуються України та війни, які все ж таки видали з платформи. Та ще багато чого цікавенького. Тож, готуйтеся, я створив. Нещодавно стало відомо з видання Bloomberg, що на Росії закривається офіс Nvidia. Який жах? А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах. Тож, найдорожчий виробник мікросхем у США та відеокарт, він закриває діяльність на Росії на 8-му місяці повномасштабної війни країни-агресора проти України. Раніше у Reuters повідомляло, що в березні цього року компанія Nvidia припинила поставки до Росії. Однак до цього часу Nvidia продовжувала підтримати своїх співробітників та їхні родини на Росії. А офіційне представництво компанії налічило 240 осіб штату. І далі цитата керівництва Nvidia з порталу Bloomberg. З останніми подіями ми більше не можемо там ефективно працювати. Усім співробітникам буде надана можливість продовжити роботу в інших країнах. Тож тепер і Nvidia на Росії – все. Ну, якщо хтось думає, що Росія надто великий якийсь споживач, то країна-агресор своєї історії, вона витрачає лише 2% від цієї компанії. Тобто так, це весь дохід Nvidia від Росії. Тому її вихід навряд чи вплине якось масштабно на дохід самої компанії. Ай-яй-яй, тепер не поіграть. Питаннячко для вас. Що об'єднує Sony, Elden Ring та Dark Souls? Ну, на тлі чуток і різної інформації, давайте спробуємо розібратися. Почнемо з того, що Гермен Халст, глава PlayStation Studios, в інтерв'ю Reuters ще 4 жовтня дав кілька натяків, які наштовхнули ігрових журналістів на роздуми про можливість екранізації відомих соусів. Тож він сказав, що для розвитку компанії безперечно є можливістю робити і надалі подальші інвестиції у сфери, які сприятимуть розширенню впливу на ПК, а також на мобільні пристрої та в живі сервіси. І далі пряма мова. Ви повинні думати про співпрацю в першу чергу в розробці ігор, але також не можна не уявити, що завдяки усиллям PlayStation Productions ми вивчаємо можливості. Ну я вам нагадаю, що якраз таки PlayStation Productions і займалася останньою адаптацією гри у фільм. А саме Uncharted з Томом Холландом, який вже зібрав більш ніж $400 мільйонів в прокаті. По всьому світі. Але до чого тут Elden Ring, Dark Souls і Bloodborne? Це, скоріш, припущення ігрових видань, які посилаються на інтерв'ю Гермена Холста для Reuters. Їхні припущення, в принципі, полягають в низці подій, що сталося навколо Sony та, в принципі, заяв глави компанії. Тобто, наразі відомо про придбання 14,0,9 акцій From Software, які, до речі, створили Elden Ring, Dark Souls та Bloodborne. А згадування підрозділу PlayStation Productions, можливо, наштовхнуло на думку про майбутню саме екранізацію. Ну а знаючи, як зазвичай працює маркетингова схема, то можна припустити, що дане інтерв'ю і подальший розголос саме в мережі цієї новини, або навіть напіванонсу, це простий хід для, так скажемо, промацування ґрунту. Тому що ми читали і про згадування Джорда Мартіна, який писав сценарій для Elden Ring, а також багато вже випущених і майбутніх кіно та серіальних адаптацій ігор від Sony. Таке відчуття, що цю новину вони її підігрівають навмисно. Ну, подивимось, до чого це все нас приведе. Але якщо так замислитись і подумати, то, от хотіли б ми там фільм або серіал по соусу, то я думаю, що все залежало б від сценарію. Адже в самих соусах, більш на все впливає на нас саме механіка та атмосфера, а сюжет він вже вторичний. Так, він там є, однозначно, але не надто глибокий, принаймні поки що, щоб його не змінювати до адаптації в фільми або серіал. Тому, друзі, я думаю, що якщо адаптації і вийде, то, скоріш за все, це буде щось зовсім інше, або, реально інше, просто під соусом під назвою Dark Souls. Напам'ятаєте, можливо, фільм Need for Speed? Це ж взагалі інша історія була. І, до речі, ми нещодавно робили відео про адаптацію ігр у кіно та серіалах, тож якщо ви ще не бачите, подивіться, гарна підбірка.
І, друзі, перш ніж ми з вами перейдемо до Overwatch 2, хотів би, скажімо так, охопити два питання. І подяку, і прохання. По-перше, щира всім вам дяка нашим спонсорам і патронам за те, що підтримуєте наш проєкт, що допомагаєте йому як жити, так і просуватися в мережі YouTube. Кожен вклад цінуємо. І друге, на жаль, нам не вистачає фінансування для поширення проєкту ще більше. Робити ще більш якісний, креативний та більше взагалі на деяких різних платформах контент ми, на жаль, не можемо. Хоча плани і ідеї у нас є. Тож, якщо ви хочете і можете долучитись, залітайте до нас на Patreon або на спонсорство YouTube. Краще не Patreon, тому що там для нас комісія набагато менше, не 30% як в YouTube. Ну і навіть $1 на місяць це буде просто круто, якщо ви це зробите. Підписка на місяць. Ми вам будемо вдячні, а ми з вами продовжуємо. Так, Overwatch 2 і як невдача спіткала гру на самому старті. Blizzard, що з тобою не так? Запуск пройшов не те, щоб гладко. Почалось ще з того, що перед запуском ще 2 жовтня Blizzard заявили, що нова двохфакторна система автентифікації в грі, називається якась SMS Protect. Давайте послухаємо пряму мову. Двохфакторна аутентифікація є перевіреним рішенням у галузі для боротьби як з шахрайством, так і з руйнівною поведінкою. Але сталося не так, як хотілося, тому що для того, щоб почати грати, потрібно прив'язати мобільний телефон, який прив'язаний до Battle.net. Проте багато гравців з передплаченими номерами телефонів зіштовхнулися з проблемою, що не можуть використовувати свої номери. І більшість таких коментарів стосувались гравців з Америки, адже там розповсюджена практика предплати телефонного номера. А проблема сталася через те, що SMS Protect не дозволяє використовувати той самий номер телефону для декількох облікових записів одночасно. І докладніше про це написав один з користувачів Twitter, де детально описав проблему. І далі пряма мова. У мене є 4 підлітків, які із задоволенням грали в Overwatch разом на своїх пристроях. Вони грали так понад рік і платили за гру з власних грошей. Вони були в захваті від Overwatch 2, але через вимогу особистого номера для SMS вони не можуть грати. І далі він додав: у нас немає грошей, щоб усі мої діти мали власні унікальні телефонні номери, на які можна отримувати смс-повідомлення. Якщо ви дозволите мені надати власний номер для всіх них, це спрацює. Якби у вас була якась система сімейних облікових записів, вона б працювала. І пізніше Blizzard заявило, що скасує систему обов'язкової прив'язки номерів телефонів для гравців, які грали в Overwatch першу частину, починаючи з червня 2021 року. Проте, друзі, не тільки з телефонними номерами проблеми в Overwatch 2. За словами керівництва Blizzard, на офіційному сайті та у Твіттері, в день запуску гри Overwatch 2 зазнала масової DDoS-атаки на свої сервери, через що багато користувачів так і не змогли пограти. І хоча в день запуску 4 жовтня президент Blizzard Майк Ібара заявив, що вони роблять все можливе для запуску серверів, а ігровий директор Overwatch 2 Аарон Келлер сказав, що він працює всю ніч, проте на 4-й день запуску нової Overwatch 2 проблеми все ще зберігалась. Менше з тим, один з наших підписників на Discord сервері Human West, до речі, залітайте, він є у нас, таким фанатичним гравцем Overwatch і взагалі шанувальників Blizzard. В принципі, як і я був. А також наш підписник ще й системний адміністратор з освітою. Тож він нам і розповів, як багато цікавенького і з технічної частини, та й в принципі як фанат ком'юніті. Тож, за словами Лунік, ком'юніті не вірив в DDoS-атаку на сервери Blizzard. Адже такі самі проблеми були на запуску серверів як в Diablo Immortal, так і в World of Warcraft Shadowlands, на якому він також був присутній. Тобто він оплатив гру, встановив та не міг пограти ще десь 2-3 дні. Тобто проблема запуску Overwatch 2 не поодинокий випадок, а вже системна помилка запуску нових продуктів Activision Blizzard. Что? Опять? І в ході розмови з підписником стало зрозуміло, що ком'юніті загалом не вірить в те, що сталася якась DDoS-атака. І це підтверджують коментарі в YouTube та на Twitter. І також в YouTube є досить багато англомовних відео на тему нової Overwatch, які можна віднести під загальну тезу «You know what this game sucks». Тобто безліч помилок, в тому числі загально виражена помилка про те, що гравець перебуває на іншій версії гри Overwatch. І це, також за словами нашого підписника, є звичайною проблемою сервера, про яку компанія чи не подумала, чи просто забула. Загалом, спільнота відмічає, що фанати, гравці, що Overwatch 2 не надто сильно відрізняється від першої частини. Тобто можна було б зробити просто якесь оновлення, от тобі, будь ласка, все те ж саме. Тобто вони просто покращили трошки графонії, додали імбалансних героїв, кілька карт та новий режим. Все. You're goddamn right.
Розробники просто могли додати новий патч, але ж ні, вони вирішили зробити нову гру. Нову гру. На чому вони і сильно спіткнулись. І це м'яко кажучи. Плили, а вони на березі всралися. Тож підсумовуючи, можна сказати, що це та сама гра, але під номерним знаком 2. Ну і я не можу не сказати про черги на вхід до серверу. Для компанії рівня Blizzard занадто багато косяків. А після того, як вони стали Activision Blizzard, компанія взагалі забула на думку гравців. Тепер є просування ігор і чистий маркетинг. Суцільні помилки, зникнення речей, в тому числі донатних, вильоти з ігрової сесії. Ну гляньте на YouTube записи стрімів, там досить багато таких випадків. You know what? This game sucks. І вирогідно все це і вплинуло на оцінку гравців на Metacritic, яка наразі становить 1,2 бала із 10. Тож на момент написання цієї новини, це в нас було 8 жовтня, Overwatch в той час ще не був пофіксений. Але якщо на момент виходу цього відео щось змінилось, ну дайте знати, напишіть в коментарях. Дай Боже, в кращу сторону. Або пишіть в наш Discord сервер. Там ще й пограти разом можна, поспілкуватися про IT-залізо тощо. Навіть трохи про політику. Тож, друзі, якщо що, активне посилання в описі під відео. Нещодавно видавець Electronic Arts та розробник Motiv випустили дебютний геймплейний трейлер і скріншоти ремейку Dead Space. Тож культовий, класичний науково-фантастичний горор на виживання Dead Space перероблений на рушії Frostbite. Сам же ремейк пропонує покращений звук і чітке візуальне зображення, яке змусить вас ще сильніше зануритись в атмосферу жаху. Тож, трейлер нам демонструє початкові локації USG і Шімура. І я не здивуюсь, що досвідчені гравці можуть пізнати локацію, де Айзек Кларк вперше вступає в контакт із божевільним доктором Чалусом Марсером. Менше з тим, ігровий трейлер також показує інженерну палубу, себто частину корабля, де Айзеку доводиться ремонтувати гігантську бортову гравітаційну центрифугу. Повністю переказувати трейлер я не буду, ви можете самі подивитись, але зазначу, що візуально все виглядає досить масштабно. Написи кров'ю стали ще більш разючими, а некроморфи, ну думаю, ви і самі побачите. Також публікуємо для вас системні вимоги для ПК, тож можете зупинити відос і подивитись, чи потягне ваша машина оновлений Dead Space. Ну а я вам лише нагадаю, що гра в нас вийде 27 січня наступного року на PlayStation 5, Xbox Series SX і на ПК. Ну, в принципі, залишилось чекати не так вже й довго. Дай Боже дожити. А і до речі, який у вас був або для вас був найкріповіший момент у грі в Dead Space саме першої частини? Ну, якщо ви грали. Напишіть, будь ласка, у коментарях, а такі цікавенькі історії або більш залайкані, або взагалі просто якісь крипові, ну, я, звичайно, розміщу наступного відосу наприкінці відео. Подивимось, хто як злякався, як напуделив у штани. Пишіть. А от скажіть мені, що трапиться, якщо ми з вами заміксуємо Valorant та Need for Speed Most Wanted? От зараз і дізнаємось. Нещодавно мережею почав ширитися витік пов'язаний з Need for Speed Unbound від Electronic Arts, який стосується дати виходу гри. А вже 6 жовтня нам показали трейлер з музичним супроводом відомого репера ASAP Rocky. Багато машин, багато кольорів, і все це, чесно кажучи, наштовхнуло мене на думку, що це більш схоже на Valorant чи Fortnite, ніж на NFS. Проте це не скасовує того, що, вочевидь, нова гра зроблена для того, щоб сколихнути давні почуття старих фанатів, а от візуал якраз направлений на нових. Адже яскраві кольори, трохи мультяшна мальовка, вона наштовхує на думку, що це щось типу хіпстерське. Але якщо вам цікаво, то зараз на ваших екранах присутній список всіх авто, які будуть доступні для гри. Тож можете зупинити та прочитати. Ну а наразі невідомо, як їх можна буде отримати в самій грі. Тож в кінці трейлеру нам і показують дату, коли вийде нова NFS. Це в нас буде 2 грудня для PlayStation, Xbox, Series SX і на ПК. І тут така от якби фігня. І NFS виходить Unbound 2 грудня, і Callisto Protocol. Що обрати? Ну а тепер давайте подивимося трошечки в бік горорів. На початку жовтня команда Bloober, вона поділилася новиною у своєму офіційному блозі. Вони заявили, що підписали угоду про співпрацю з польською компанією візуального мистецтва Platig Image, щоб перенести свою гру The Medium на телеекрани. Ну наразі ж відомо, що шоуранером стане Томаш Багінський, який був залучений у роботі над серіалом Відьмак від Netflix. Ну а тим часом президент Bloober Team Пьотр Бабієнко, він працюватиме разом із Багінським, щоб втілити цю адаптацію в життя. І далі пряма мова. І кіноіндустрія, і індустрія відеоігр близькі мені до серця. І я дуже радий, що нарешті є можливість об'єднати їх обидві. Моя радість тим більше, що у виробництві беруть участь 2 польські компанії, а на основі нашої гри буде створено серіал. Історія, яку ми розповіли у грі, була оцінена гравцями, і тепер про неї зможе почути більше людей. Ну а останні хіти стрімінгових платформ на основі ігор по типу Cyberpunk Edge Runners або Arcane, ну продемонстрували, що
що на часі такі, скажімо так, серіальчики мультяшні робити треба. Ну, для тих, хто не грав, я вам розповім про синопсис гри, який опублікований на офіційному сайті. Тож, гра The Medium – це психологічний горор, випущений у січні 21-го року. Дія відбувається в посткомуністичній Польщі, де головна героїня Маріанна, вона медіум і допомагає загубленим душам знайти спокій. І от одного разу їй дзвонить таємничий чоловік і просить її з'явитися на колишній туристичний курорт, де давно з невідомих причин загинуло багато людей. І тепер вам потрібно буде розгадати таємниці туристичного курорту та знайти відповіді на власні запитання. Ну, оскільки реліз Рагнарьоку все наближається і наближається, залишається ще менше і менше тижнів, місяців, то й не дивно, що на цей момент ми бачимо і знаємо ще більше і більше інформації про гру. А якщо вірити словам інсайдера Тома Хендерсона з Insider Games, то він стверджує, що для проходження основного сюжету знадобиться близько 20 годин. І це з урахуванням десь 3,5 годин синематиків. Але якщо ви любите додаткові завдання, то на все ви витратите приблизно годин 40. І далі у нас, друзі, ну не те щоб спойлери, але деяка інформація про гру. Тож, якщо ви взагалі нічого не хочете знати про Рагнарьок, про деякі моменти, то краще її не дивіться. Перематуйте на цей таймкод. Отже, Insider Gaming, він оприлюднив кілька фракцій, які будуть зустрічатися в Ragnarok, перерахувавши їхні імена та локації, де ви, швидше за все, їх знайдете під час своєї подорожі. Тобто ми зустрінемо Ethereal, це привиди, а також Nellwalkers, тобто воскреслі трупи, які нагадують противників ще з першої гри, яких ми могли зустріти в Хельхеймі. Ну і серед інших фракцій є також гноми, ельфи, йотнери і ваніри. І також зазначається, що до деяких фракцій можна буде навіть приєднатись, але поки без деталей. А ще є інформація, що гра міститиме криваві сцени, насилля та багато лайків. Про це вже пише рейтингова агенція ESRB.org, яка й надала майбутньому релізу про вбивцю богів рейтинг 17+. Ну то що, то ви чекаєте на продовження Кратоса та Атрея? А ще більше контенту чекаєте? Бо він у нас є. Його можна знайти на проєкті Human Vast Кепські стріми, де ми проходимо ігри у VR, підтримуємо українських розробників ігор тощо. Або ж завітайте на мій IT-проєкт, де я роблю огляди та тести відеокарт, процесорів тощо. Тож, якщо що, всі активні посилання в описі під відео. Рухаємося далі, і нарешті Wild Hunt випустила свій перший геймплейний трейлер, який розкриває світ гри. Тож, як і в Monster Hunter, першим завданням буде полювання на монстрів та їх пошук. King Tusk, саме так називають гігантського кабана, і його можна знайти на вершині гори. Проте, щоб потрапити туди, потрібно піднятися зі своїм гарпуном на вершину гори, де наш гравець зіткнеться з величезним звіром. Проте виявляється, що бувши одному, нашому герою не справитися з монстром, але не все так просто. Адже Wild Heart – це гра, яка дозволяє об'єднати сили до 3 гравців. Що ми бачимо у геймплейному трейлері. І хоча багато хто порівнює Wild Hunt з Monster Hunters, ну я думаю, все ж таки нам треба трошечки зачекати і дізнатися більше інформації від розробників. А це має статися напередодні релізу Wild Hearts. І все це у нас відбудеться 17 грудня, якщо вірити Steam, і ні цін наразі, ні української мови там зараз немає. Ну а тепер, друзі, про антиукраїнський настрій від Roblox. Ну, для таких, як я, пояснюю, Roblox – це платформа для створення ігор. Тобто користувачі можуть створювати власні ігри в Roblox Studio. А також грати в ігри, які створені іншими користувачами і, ну, собственно, робити одяг для свого Roblox персонажа. А деякі товари в Roblox каталог можна купити за внутрішню валюту Robux. І от нещодавно Roblox зазнав сильної критики, оскільки на платформі з'явились 2 гри, засновані на війні в Україні. BBC повідомляє, що одну з них під назвою War on Larkiv Ukraine навіть висвітлили користувачі в розділі відкриття Roblox. War in Larkiv Ukraine вона використовувала вигадане місце та назву, проте очевидно, що це натяк на Харків. Була інформація, що в цю гру за 2 тижні зіграли більше ніж 90 тисяч разів. Тож у War on Larkiv гравці могли вибирати воювати за Україну чи Росію, а потім гра фіксувала кількість вбивств та включала можливість покращувати зброю в обмін на ігрову валюту платформи. У гру могло одночасно грати від 10 до 40 людей, а спілкування проходило англійською, українською та російською мовами. Крім цього, гра також стала популярною в TikTok, і пов'язані з нею відео переглянуло 4,7 мільйонів. І все це зі слів BBC. Інша ж гра називається Battle for Ukraine і була доступна на Roblox протягом кількох місяців. Ця гра дозволяла дітям відтворити бомбардування таких міст, як Маріуполь, який майже вщент знищили російські військові. Після того, як BBC провела своє розслідування, Roblox вирішив видалити ці ігри. Ну і загалом, якщо говорити відверто, то такі суперечки скандали для Roblox не є чимось там першим.
Це ж було вже. Ну, чимось незвичайним. Ну просто щоб ви розуміли, то от нещодавно заголовки згадували ігри про кімнати для кексу, в тому числі з неповнолітніми та сексуальним контентом з Кім Кардашян. Оу май. І це тільки верхівочка айсбергу. А якщо копнути ще глибше, то можна знайти, може, навіть і не десятки, а сотні ігор з приводу війни, не тільки України, які, здається, засновані на активних конфліктах Близького Сходу і існують в грі в Roblox більш ніж рік. І до речі, оскільки ми з вами кажемо про таку велику платформу, то слід сказати, що вона і досі працює в Росії. Це мерзость. Та призводить новий контент. Ну і, друзі, останнє на сьогодні, і я від вас відстану. Так, довгоочікуване продовження Beyond God and Evil обійшло Duke Nukem Forever як гру з найдовшим періодом розробки. Якщо пам'ятаєте, Duke Nukem Forever, який вийшов ще у далекому 2011 році, раніше тримав першість в книзі рекордів Гіннеса за найдовший період розробки проєкту відеоігор. І вийшло так, що з моменту анонсу до релізу на той момент минуло 14 років. Проте, проєкт від Ubisoft Beyond God and Evil, друга частина, тепер побив цей рекорд. А про це нам сказав в Twitter Брендан Сінклер з ресурсу Games Industry Biz. Офіційно перший натяк на продовження Beyond God and Evil з'явився ще у 2008 році, коли керівники Ubisoft висловили бажання зробити гру більш доступною. А потім у 2016 році Ubisoft знову публічно підтвердили свою прихильність до проєкту, заявивши про нього на виставці E3 і запустивши серію регулярних оновлень розробки під назвою Space Monkey Program. Але з роками все, здавалося б, знову затихло. Проте, коли у 2020 році творець оригінальної гри Мішель Ансель покинув Ubisoft, то компанія заявила, що робота над грою буде продовжена, але не надала жодних очікувань щодо дати релізу. І цікаво, чи побачимо ми з вами в результаті цю гру, чи все ж таки знову все заглохне. Подивимось. Ну а наразі у мене для вас на сьогодні все. З вами як завжди був Human і як завжди, кайфової вам гри.